до відбудови держави. І це реально так. Ми саме зараз розуміємо, війна закінчиться, почнеться інтенсивна відбудова держави. Хто буде відбудовувати? А будемо відбудовувати саме ми з вами. І держава буде потребувати велику чисельність кваліфікованих робітників та фахівців. Що ж таке ваучер? Ваучер – це документ державного зразку, який дає право певним категоріям осіб оплатити вартість свого навчання, але не більше, ніж 26 тисяч 800 гривень. Наприклад, якщо ви визначилися, у вас потреба в навчанні 30 тисяч, 26 тисяч 800 за цими напрямками відшкодує служба зайнятості, інші – це вже відшкодує фізична особа. На державному рівні визначено 123 професії спеціальності, які є актуальними для розбудови держави, які актуальними є на ринку праці. Що дає можливість здійснити ваучер? Ваучер надається тим особам, які мають базову освіту, чи професійно-технічну, чи вищу освіту. І він дає можливість отримати другу робітничу професію, кваліфіковану робітнику отримати молодшого бакалавра і проводити навчання. Можливість молодшому бакалавру навчатися на бакалавра. Бакалавру отримати вищий рівень магістра, так, або пройти перепідготовку за іншим напрямком, як бакалавра. Магістру отримати другу вищу освіту. До речі, щоб ви знали, так, звичайно, це вже я називаю ті категорії, які в зв'язку із зміною законодавства про вищу освіту. Звичайно, мене часто запитують, а якщо людина отримала фахівець, отримала спеціаліста, навчаючи ще, коли є листа і норми закону про освіту. Звичайно, магістр прирівнює спеціаліст, прирівнює до магістра, і людина може отримати відповідно ваучер.